Треба було раніше починати. Фешн-індустрія – це тонни сміття. Така звичайна сумка, де ми носимо комп'ютер зі шкіри, це для неї потрібно 17 тисяч літрів води. Дуже довго живіла ця ідея стартапу по виробництву шкіри з грибів. Adidas, Hermes і інші такі відомі бренди, вони вже вони шукають в світі стартапи, які можуть їм це робити. Це дуже довга історія. Я коли починала, я думала, що ми набагато швидше будемо рухатися. Це буде довго і складно, і може не вийти навіть в кінці. Я вірю, що все вдасться. Нема такого, що воно не вдасться. Ми маємо використовувати матеріали інші, щоб наші діти дивилися на нас з гордістю і там казали, що, Боже, от мої батьки допомогли щось змінити. Мені хочеться, щоб оця історія глобального бізнесу, ідеї, яка народилась в Івано-Франківську, і що це можна робити в Івано-Франківську, і при цьому створювати таку там історію успіху для всього світу, для мене це дуже важливо. Мене звати Марта Кондрин, я співзасновниця майстерні Шуфля та стартапу MycelliaTech, і ми вирощуємо шкіру з грибів.